ви зараз за Зеленського, так? Да? А зараз казали, що ви голосували за Порошенка. Це типу, ви за кого голосуєте, той погано керує державою. Ні в коєму випадку. Ну, в прошлом, 2014 году, я видел только самого лучшего кандидата, действительно, Порошенко. На тот момент он казался самым таким сідовласим. Так і за Зеленський тобі вказується самий синеглазий? Ні. Що то якийсь це. Та ще будемо бачити, як його буде восприймати другий, цей Європа, як восприймати буде Америка. Його не буде восприймати ніяк, то він нічого і не зробить. Бо не дадуть. Ну і не можна пороха. Порох взагалі. Ні, про пороха ніхто не зробить. Порох страшно взагалі. Смотрите, що творить. Це ужасно. Про Порошенка ніхто не говорить. Що? Он... Це буде початок влогу, кстати. Капец. Ні, ну стирай все. Вот, давайте, как говорился, Саакашвили, оставляем пороха на, еще на 5 лет. Это дальше продолжается дерибан всего бюджета и так далее. Что ты такой сурный? Ты поговори. Это дальше. Дякую, Мистав, це політика. Це значит, це агитация. Агитацию не можно выставлять. Сейчас сразу со старта, за кого голосую. Він якраз підвипивши, нормальний, зараз розкаже, зараз жінка буде забороняти. Так, передвиборна кампанія, за кого голосуємо? Давай, українці в Італії за кого голосують? Давай. Зе команда, да? Зеленський. Да? Зеленський. Точно? Зеленський. Проплачений, ти за кого? Я ж не... Дівчинка, та що задом повернулась, ви за кого? Мать моїх дітей, ви за кого? Це не визначилась, все. Так добре було. Преса України приїхала. Ви за кого? До весей. Кашмір, салюти, Кашмір. Алора, тут у мене? Браво, сеньори, сеньори. Алора. Так, дорогі друзі. Що за Зеленського, кажи? За Зеленського треба голосувати для того, щоб корупцію подолати. И сделать прорыв в светлое будущее для Украины. Я перехожу на украинскую мову. Зробити прорыв в светлое майбутнє. І все, якщо стане все добре в Україні, ти вернешся? Облігато, обов'язково, обов'язково, тому що Зеленському немає куди діватися. Немає, немає куди діватися, він повинен бути чесним. Якщо він не буде чесним, його просто розпнуть, вб'ють, четвертують і так далі. Давайте за нього. Я за нього. Я як кореспондент, я нейтральна територія, але з такими словами можемо і піти і голосувати. Зеленського зараз команда збирається серйозно, ти в курсі? Що? Зеленського. Команда серйозно збирається? Поки що не видно. Поки не видно? Поки що не видно. Яка його програма? Що він взагалі предлагає? Він, в нього програма співпадає з Саакашвілі. Програмою Саакашвілі цифрове, пряме голосування, пряме самоврядування. Тобто, коли бабушка буде, дідушка буде вдома голосувати за те, що їй ліпше, що їй гарніше. От це дуже важливо. І це Віталій Тадірян, це вам не просто так, це чувак нормально з мозгами дружить, в принципі. Ні, я просто зараз, як і ми всі, переходжу на нашу українську мову. Ми зараз дуже в такому цікавому стані. Зараз це похоже на світовий чемпіонат футболу чи більше, тому що на кону стоїть ставки дуже великі, наше майбутнє. Якщо ми дамо старій владі пільги, вони з нас висусуть кров. Якщо ні, ми зможемо рухатися вперед. От так. Все, це були, я його позначу, навіть Віталій Тадірян, в Фейсбуці шукайте. Кстати, мене зараз телебачення багато, ти готов теж з ними спілкуватися, да? Так. Кстати, да. От я його порекомендую, це класно, я ж давно з ним знайомий.
сім'я тут, дружина, дитинка гарна. Ми дружимо з тими, так що... Хороші речі ваш муж говорить, дівчинка, а ви така, то він талант, він президент теж десь там рядом балотуватиметься. Через пару років... Мак, ти за кого голосуєш? Ти знаєш, що зараз в Україні вибиратимуть президента України нового? В Італії хто президент? Хто? Обама. Обама? Ясно. Ми на Обами. Але добре. Віталій. Хорошо, давайте зразу батл. Хто столицю лучше знає? Я. Мак. Давай. Столиця Мадагаскару яка? Антананариву. Асамалі? Асамалі? Бачиш, тебе зразу Грузія все старт. Ой, я забув. Забув. Короче, хорошо, все. Кореспондент преси українського телебачення закінчуємо. Йдемо їсти сімечки українські. Ні, він сказав хороші речі. І, в принципі, я ще поки не приділився, але з такими словами можна. Ну, нова кров в організмі – це непогано. Ми маємо шанс на різкий переход к лучшему. Если действительно коалиция, все прогрессивные силы, экспертное сообщество и так далее объединится вокруг нового человека в политике Зеленского, мы сможем действительно сделать форс-мажорный рывок в светлое будущее. Короче, все, что хочу поспілкуватися з тою людиною, пишіть йому в приват, сьогодні вам розкаже і покаже. Так от дітки відпочивають в Італії. Про Італію що скажеш? В Італії все нормально, стабільно, класно, вони чому деградірують? Ні, я скажу про Італію слідуючі речі. Італія – самая стабільна країна в мире. Вона завжди на стороні... Стабільного в мире нема. Вона завжди на стороні победителя. Вона завжди виходить із всіх конфліктів найбільше з меншими потерями. Италия самая лучшая страна и самая красивая. Ну, наверное, не? Самая прекрасная. А где лучше, в Украине или в Италии? Не знаю. Як не знаю? Що в Україні не буваєш? Буваю. Буваєш? І де краще? Пусти. Де тобі більше подобається, в Україні чи в Італії? І в Україні, і в Італії. Там і там класно, да? Мак, а де тобі краще, в Україні чи в Італії? В Італії. Де? Що, предатель родини? Добре? Макс, дивися в Італії. Андрій, хочеш? Скрізь добре, коротше, де нас нема. Да. Нам ви кажете, що там ліс. До свидання, до нових встреч. Все, до нових встреч. Пока-пока! Мак, що треба сказати? Підписуйтесь на канал. Поставте лайк. Буде 5 лайків, ви впустимо нове відео, так? Да? Ні, 120. 120 лайків? Ні, 2000. Але я показую, дивіться, от. Підтримуємо Італію, Італію, а тут українські сімечки. Сан Санич нам має проплатити. Сан Санич їдять в Італії. Так що, ці там, менеджери Сан Санича, дзвоніть мені, за те, що я вас тут пропіарю. Я сам їх деколи вожу. Тримай. А пиво чи є? Поє. Ага, пиво. Все, не рекламуємо пиво, все. Тримай. Все, я не п'ю, взагалі. Все, виключу камеру, давай, наливай. Що, взагалі? Камеру не пі. Давай, давай немножко вип'ю. Давай, потому що це вихідний просто. Соку, соку. Ну, що за велика, ну, показуй. Покажи. Вау, то тобі що, день рождения у тебя? Или просто купили? Не, это просто начало сезона и просто прошлый велосипед маленький. Ребята, напишите, у вас есть такие велосипеды? Алло, Рак? Кто знает, где какая? Какая столица Италии? Рома! Рома, Рома, браво! Стаканчик. Марк, як по-італійськи морозиво? Хто знає? Марк, по-італійськи як морозиво? Ми зараз в гостях цих прекрасних людей і їмо морозиво. Міланісти, хто ще не дивився відеоролик на моєму каналі Міланово, влог про перебування Ані Богдана в Вероні, в Венеції, в Італії загалом, свайпаємо вверх, дивимося, пишемо коментарі, тому що я відслідковую і буду відповідати.